Для виставки Наталія Басараб зібрала свої картини на феміністичну, флористичну та урбаністичну тематику. Місто, жінка і квіти переплітаються в її образотворчих сюжетах, розповіла художниця. На урбаністичних полотнах – архітектура Львова, Тернополя та Венеції. В експозиції виставки представили 6 картин Тернополя, які Наталія Басараб намалювала у 2019 році. Мені здається, що дуже гарне місце. Я теж дуже довго думаю перед тим, як, тому що якщо взяти Львів, він менш зруйнований. І якщо ти приїжджаєш до Львова, ти можеш малювати все. Я дуже люблю Львів. А Тернопіль, він вже вибраний. Просто ті старі будинки, такі старі, які я дуже люблю, які, знаєте, і нищаться, багато знищених. Тому їх дуже мало, я їх завжди вибираю. Все життя тружусь і все життя себе вдосконалюю. Мені чомусь здається, що найкращої роботи я ще не зробила, хоча мені вже стільки років. Заслужена артистка України Віра Самчук розповідає, як Наталія Басараб намалювала її в костюмі Лесі Українки. Але я так сіла, я ще не встигла, ну я не знаю, в неї раз. Я кажу, а як ви так швидко? От вона була вже готова. Але потім на другий день вона мене запросила. Чому? Бо складки на спідниці їй не сподобались. І там сорочку треба було ще поправити. Подруга художниці Галина Попова згадує 80-ті роки, коли працювали разом з Наталею художниками-декораторами в Центральному універмазі в Тернополі. Коли ми разом почали працювати в універмазі, за цей час Наталка виросла просто в справжню художницю, тому що починала вона з акварелей. І зараз ми бачимо чудову просто виставку, майже всі роботи оновлені. Кожен раз вона вражає просто своєю творчістю. Переглянути живописні роботи художниці в обласному краєзнавчому музеї можна до 12 серпня. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини.